Сьогодні ми дізнаємося, що таке зворотні числа. Зворотні числа – це такі числа, які можна представити у вигляді дробі зі знаменником 1. Розглянемо 3 четвертих як приклад. Ми можемо записати зворотнє число 3 четвертих як 4 третіх. Тож ми можемо сказати, що ці два числа – зворотні числа. А тепер трішки вправо. Спробуйте розв'язати вправи та поверніться до відео, щоб перевірити відповіді, коли закінчите. Давайте перевіримо відповіді. Перше. Відповідь 5 шостих. Друге. Відповідь 2 п'ятих. А тепер повторення. Зворотні числа – це такі числа, які можна представити у вигляді дроби зі знаменником 1. Розглянемо 3 сьомих як приклад. Ми можемо записати зворотнє число 3 сьомих як 7 третіх. Тож, ми можемо сказати, що ці два числа – зворотні. На цьому сьогодні все.